Привіт, друзі! Це абзац. Біженці з-за кордону. Хто віддає тисячі доларів і крокує пішки, аби оселитися в Україні? Як боротися з олігархами, які заборами огородили пляжі і пірси? Работаємо! Сьогодні в програмі... Дай сарай, хай звук буде, сарай, перемір'я їхнє, зимові берці та дитячі рогатки. У яких умовах тримають оборону наші бійці під Авдіївкою? Кровоприлиття у залі суду. Хто доводить підсудних до самогубства? Тепер за відпочинок на пляжі ви можете отримати кулю. У одного мальчика возле шеї прилетіло, у мене возле грудної клітки, а йому попали. Як відвоювати право на улюблений пляж, який заховали за високим парканом? Боевики не устают обсыпать подарочками, в кавычках, украинскую армию. Только за последние сутки в зоне АТО открывали огонь 79 раз. Чому на Донеччині плачуть дерева, як місцеві готують собі могили та чого не вистачає українським бійцям, знає наша стурбована Настя Кошман. Абзац в Авдіївці. Раніше тут жили люди, тепер це передова. Господарі будинку самі пожертвували своє майно солдатам. Там, де колись був город, зараз окопи. А в них десантники, котрі щодня ризикують життям. Два дні по нам і танки, і артилерія, і міномети працювали. Угу. Було жарковато. 4 часа утра почався обстріл, і до 6 утра вони нас готили. Наші бійці не лише воюють з бойовиками, вони відчувають певну відповідальність за місцевих мешканців, підгодовують, оберігають. Ігла згадує день, коли в дев'ятиповерхівку прилетів снаряд. Ми прибули перші, одразу на місце обстрілу. Побіжали по квартирам з хлопцями, узнавати, чи нету ранених, пострадавших, погибших. Соответственно, пока добежали до 9 этажа, повыводили всех людей, потому что шла утечка газа. Люди, конечно, налетели, начали кричать, что это мы обстреливаем, вот полюбуйтесь своей работой. Але дякувати Богу, не всі місцеві такої думки. Ігла запросив мене разом із ним завести допомогу діду, якого вони відвідують щотижня. Те, що я там побачила, у голові не вкладається. Будинок діда Володі зруйнований вщент. Йому довелося перебратися жити в хату сусіда, який виїхав з Авдіївки. У дворі у дідуся навіть дерева плачуть. Ось можна побачити клей. А дерева плачуть, тому що вони поранені осколками від снарядів. Зустрічає нас щось віддалене схоже на вівчарку. Видовище не для людей зі слабкими нервами. Від собаки лишилися самі кості. Породу видає лише забарвлення. Боюсь подумати, скільки днів він уже не їв. Тебе зовуть. Фу, фу, фу. Боже, собака чуть мікрофона не з'їла. Зараз тобі дам поїсти, сонце. Чекай на. Зараз. Боже, ходючу. Тут бачите, аж видно хребет. Годуємо собаку тушонкою та паштетом з крекерами. Чотири лапи уже й забув, що таке жувати. Їжу жадібно ковтає. З чотирма консервами впорався секунд за 40. Почув нас і дідусь, вийшов привітатися. Боже, мій старий на вигляд важить кілограмів 40, не більше. Дуже здравствуйте. Як ваше здоровечки? Їди вам немножко привіз. Вже показав, де магію викопати. Та що ви таке кажете? Що я кажу? Я кажу, водили на таксі, я показав. Ну чого ви так? Будете жити. Да я вже виходити завтра не буду. Нема сил. Ви хоч не попали, не були в хаті, коли бомбили вас? У той хаті був. Тобто той поряд зовсім були, так? Да? Вікон немає, так? Да? А, ні одного. Нашу розмову переривають постріли і вибухи, які з кожною секундою стають все гучнішими. Извиняюсь, я вас забираю, тому що обстріли, мені напередок уходити. Ігла помітно нервує. За півхвилини вигружаємо все, що є в багажнику дідові у двір і бігом на підмогу хлопцям. Ти знімай, знімай, яка стрільба йде. Все, входи, стрільба. Ти уходь, ти сюди в сарай стань. Стань сарай, хай звук буде, знімай, перемір'я їхнє. Скажу вам чесно, це був перший обстріл, під який я потрапила. Було дуже страшно. Хоч хлопці запевняють, це ще квіточки. От коли в хід іде важка артилерія, тоді вже не до сміху. У доказ ведуть нагороди, прямо посередині лежить осколок від граду. Зараз такими менше стріляють чи все одно часто? Стріляють, от коли стріляли. Днів 5 тому назад. 4 залпи. Градом, так? Да? Гради, градом. Танки і 120-ті міномети. О, Боже. Ну, у нас же граду нема, щоб їм відповідати. Нема. Ні.
нам, короче, надо град срочно. Запросы. Я, ну що це у нас лежить цей при подарочек? Нам треба їм щось пульнути. Щоб ви собі розуміли, один снаряд граду може вщент зруйнувати будинок, а ось такий осколок забрати чиє життя. А знаєте, чим для сміху можуть відповідати наші хлопці? Снайперський прицел ставиш на рогатку і все. Можна відповідати чим угодно. Наприклад, кирпичиками там. Новітня зброя України. Це новітня зброя, фотографіруйся. Це від граду допомагає. Це зброя масового ураження. Новітня розробка України. Залпового вогня. Залпового вогня, так, укропотін. Да, почуття гумору нашим бійцям не позичати. У хорошому настрої і кулеметник старшина, щоправда, сором'язливий, просить не показувати його шортів. Проблема із формою, з літньою формою, зокрема. Тобто треба форму. Тобто, да. Вибачте, Микола, але такі покажу заради доброго діла. Адже бійцям терміново потрібна літня форма. Небайдужі люди, які узимку одягали наших хлопців, мабуть, і не підозрюють, як воно воювати в плюс 30. Я лише кілька годин провела на сонці у броніку і в голові вже паморочиться, а солдатів сьомий піт сходить. Лише вдумайтесь, який у хлопців є вибір – або цілий день воювати на палючому сонці у зимових берцях, або в ось таких гумових капцях, в яких ми з вами зазвичай лише в басейн ходимо. Думаєте, зручно в таких бігати? Це все я кажу від себе. Українські бійці скаржитися і чогось для себе просити не стали б. Вам особисто зараз тут чогось не вистачає? Головної форми, нового взуття, я не знаю, якихось макаронів чи гречки. Чого вам треба? Кохана, все. Все. Іночка, ти мене найкраще, я тебе люблю. Війна вчить не скиглити, не жалітися і не просити. Але волонтери не соромляться це робити, бо хто як не вони. Кожен раз нашу поїздку по крупинці ми її збираємо, з душою перевозимо. Не в тил, а зразу напереду, ребята. Хочу попросити от на всю Україну небайдужих людей, приєднуйтеся. Ребята, повірте, дуже хорошо спати, коли нічого не стріляє, коли нічого не гримить, коли дітки наші не питаються, мама, папа, що це було. Їм потреба є тепловізори напереду і форма. Це саме основне. Танчик зізнається, люди зараз допомагають менше, але все ж щось назбирати вдається. Втім, дуже бракує хлопцям підтримки від держави. І не йдеться лише про техніку чи форму, могли б частіше піднімати бойовий дух. За мужство, героїзм, за розуміння текущого моменту. Все, дай тебе обнять. Ой, бол! Цим ножем командира Кузю нагородили за оборону Донецького аеропорту. З ним він не розлучається. Дуже сильно піднімає бойовий дух. І хлопці, як сказати чесно, стараються слухатись, прислухатись до когось. Так що, я думаю, це важливо. Командири постійно подають звіти клопотання, аби їхніх бійців нагородили. Але ці листи збирають пил на столах чиновників. Шановні кабінетні клерки, це ж найпростіше, що ви можете зробити для наших захисників. Після того, як я з ними поспілкувалася, мені стало очевидно, вони не благатимуть про допомогу та підтримку. Але це геть не означає, що їм це не потрібно. Якщо ви вважаєте, що якусь тему абзац зобов'язаний порушити, пишіть нам на адресу abzats@ukrnet. Власне, ви її зараз бачите на своєму екрані. Ну, щоб віддати сина або доньку у дитячий садочок, це я знаю по собі, треба відстояти неабияку чергу. А от спецзакладів для хворих діточок у Україні одиниці. Лише у Києві, Одесі, Львові та Харкові. Ну і от, друзі, в Харкові закрывают единственный садик для детей с тяжелыми проблемами со зрением. Кто решил так поиздеваться над детьми, узнала наша возмущенная Катя Морозова. Абзац в Харькове. Сама открою. Сама, конечно. На сцене Виктория. Как фамилия твоя? Фурсова. Не обманывайся. Это Бахтина? Просто слезы на глаза наворачиваются. Шестилетняя Вика почти ничего не видит, но с удовольствием музицирует перед камерой. Похлопаем, Викочка, вот умница. И это далеко не все, чему девочку научили в специализированном детском садике для слабовидящих. Мы сюда пришли, она не просилась ни на горшок, она сама не ела. А сейчас это совсем другой ребенок. То есть она практически полностью сама себя обслуживает. А мы не справляемся без него, без этого сада. Письмо о том, что садик закрывают, пришло как гром среди ясного неба.
для нас, по-перше, це був шок, і ми не могли зрозуміти, чого цих діток ображають. Единственное, что поняли, государству стало дорого их содержать. Вот то самое злополучное письмо, казалось бы, бумажка, а на самом деле это же судьбы детей. А деньги-то в масштабах страны смешные. Ну, на одну дитину десь виходить 2500. На місяць? На місяць. Я подсчитала, 15 человек обходятся государству в 37 тысяч гривен. Неужели сумма и впрямь неподъемная? И куда же деваться этим малявкам? Возможно вообще вашего сыночка дать вам учиться? Нет, я не рассматривала этот вопрос, так как ребенок с атрофией зрительных нервов. Понимаете, дети у нас другие абсолютно, они с другими... как бы возможностями. Им все в ужасе, все в панике. Ты слышал, что садик ваш могут закрыть? Слышал. Что ты, огорчаешься по этому поводу? Да, огорчаешься. Огорчаешься, что я не увижу друзей. Друзья здесь особая тема. Малышам со слабым зрением обзавестись ими не так-то просто. Сложностей в их жизни вообще слишком много. Я-то шесть. Малюсенькие пальчики перебирают ячейки специальных таблиц. Так здесь учат писать. Как по мне, это ой как трудно. Для меня уже нет, я уже давно пишу. Читают малыши по особым книгам, а еще учат цвета, формы, игрушки тоже нужны специфические. И, конечно, преподаватели особые. Тифлопедагоги – редкая специальность. Таких специалистов у нас, например, в Харькове. Их в Харькове много? Нет. Мы подписали такую бумагу, которая предупреждает нас о можливостях увольнения. Это шок. Это шок. Нет, а этот ребенок, который вообще ничего не видел, ничего не знает, и мы у него хотим отнять возможность научиться быть человеком в этом обществе, понимаете? Для меня это преступники, эти люди. Родители умоляют о помощи. Областные чиновники, авторы этого злосчастного письма, разводят руками. Оказывается, проблема гораздо шире. Кроме слабовидящих пострадают малыши. Це з порушеннями мови, з порушеннями і з вадами слуху, глухі. Це питання до Кабінету міністрів. Якоби іменно у Кабміна не хватило денег всім этим дітям. Зараз ми ведемо всю роботу для того, щоб уникнути закриття цих дитячих садочків. Тоді ці дошкільні заклади залишаться. Я очень надеюсь, що все это какая-то ужасна ошибка, и деньги для особенных деток найдутся. Ну а пока взрослые дяди наверху вершат их судьбы, малыши репетируют очередной утренник, делают чудные поделки. Очень популярна патриотическая тема. Вот флаг Украины из пластилина, вот какая-то совершенно необычная аппликация, тоже флаг, и это все невероятно трогательно. Друзья, наверняка вы слышали, что на этой неделе арестант в столичном суде порезал себе вены. Врачей к нему не пустили, а депутата, который приехал разобраться, в чем дело, избили ногами. Чому підсудний себе скалічив і де він зараз, розслідував наш шокований Максим Узол. Есть элементарнейшее тупое нарушение законности. Наша депутатская фракция Верховной Рады собирается предъявлять ультиматум об увольнении главу Деснянского РОВД Куряту. Пройшло три дні, а винних у побоїщі під Деснянським судом не покарали й досі. Активісти два дні поговорили про судове свавілля і забули. Але ж не можна залишати без реакції таке. Тут людина помирає! Старше вам руку де пустив! П'яна стаття! Отакий хаос творився під Деснянським райсудом Києва. Після того, як обвинувачений прямо в залі суду порізав собі вени. Да что же вы делаете? Что вы делаете? Врачи настаивают на госпитализации. А почався цей трешняк ось як. У понеділок Деснянський райсуд Києва мав визначити долю трьох чоловіків. Їх звинувачують у грабежах і вимаганнях, коли ті працювали колекторами. Віктора Журавля, Анатолія Орлова та Андрія Щадила судять вже 4 роки. Дружина останнього мені розповіла, у її чоловіка дійсно було кримінальне минуле, але своє відсидів давно.
Они вот решили вот взять трех ребят, ранее судимые. Внешность, в принципе, соответствует, щоб виглядали вони як банд. Тобто, чому б не скліпати банду? Але четвертий рік прокурори не можуть довести провину. І увесь цей час звинувачених маринують за ґратами. Якщо справу закроють і ребята оправдають, то ви ж розумієте, що всі ті пузатые дядечки, які отримали зірки, які отримали погони, ось їх буде просто поміняти містами з моїм мужем. Справа сфабрикована давка давлення з Генеральної прокуратури. То есть непосредственно я не знаю, кому там они перешли дорогу, что там они сделали такого неугодно. Говорили, чтобы вы заплатили деньги? Да, нам предлагали по 100 тысяч долларов за каждого. И плюс нам предлагали, чтобы ребята подписали, что они согласны с переговором. Адвокат Щадила по скайпу мене запевнив. Доказів вини його клієнта як не було, так і немає. До цього часу немає обвинувального вироку. Немає його тому, що немає фактичних потерпілих. Вони всі придумані. Вони придумані працівниками міліції. Затримання відбувалася відеозйомка, яка переривалася мінімум 3 рази. І саме під час одного з цих переривів за обручним ременем джинсів моєго підзахисного опинилися пістолет. Під час затримання відбувалася відеозйомка, яка переривалася мінімум 3 рази. І саме під час одного з цих переривів за обручним ременем джинсів моєго підзахисного опинилися пістолет. Тобто ви вважаєте, що це підкинуло його? Звичайно, напевно, дуже сильний особистий конфлікт між цими хлопцями і кимось із колишнього міліційського керівництва. Як би там не було, але судді безкінечно відправляють справу на додатковий розгляд, а хлопців назад у СІЗО. При тому, що в усієї трійці проблеми зі здоров'ям. Дружина Андрія обурюється. Цього понеділка їх 1.5 години протримали у Бобіку, де було плюс 40. Тому не дивно, що на засіданні в одного з чоловіків підскочив тиск аж до 250. Визвали скору, тобто поки що їх допускали. Приїхала перша скора, нам ж врач, я предоставлю відео, яке нам сказала, що запретили скоро майже десантський суд. Були ли цінні указання представителі Міністерства внутрішніх справ або прокуратури не вивозити за ці суд? Що є були, я так розумію. Нам в прокуратурі сказали, щоб ми не виїжджали, і якщо навіть хтось з бригади вийде, який діагноз говорить, що чоловік може приймати участь в процесі. Але лікар не злякалася, мовляв, давала клятву Гіппократа. Треба їхати. Після огляду була категорична. Госпіталізувати треба, я настоюю на це. Не знаю чому, але довідки медиків суд навіть не став розглядати. І засідання продовжили. Доки не сталася ще одна жахлива подія. Мій муж попросився в туалет. Начальник НВС сказал, да, сейчас. Мы ждали его еще час. Ой, так вот ключами перед ним, вот перед этой, перед клеткой. Станки я передавала, как бы, ну, чтобы человек привел себя в порядок, там, побрился, лезвие. Он перерезал вены. Когда вам бумагу, можно сделать, чтобы вы вылечили. Быстренько в скорую помощь. Ну, просто у хлопцев сдают нервы, и это был уже вылечный знак протеста, когда дополнительная русского помощи. Он лежит, истекает кровью, один лежит с синими губами, жена орет, судья читает материалы дела, прокурор стоит. Вдруге швидку не пустили. Адвокат припускає, міліція подумала, що підозрюваний симулює. Із зали суду усіх вигнали, а підсудних під руки перетягнули в іншу кімнату. Та що ж ви діли? Що ви діли? Я сказав, що... Ви що, одразу після цього активісти, які були на суді, почали штурмувати соцмережі. Підсудні порізали собі вени. До них не допускали швидку, чим фактично вбивали їх. За півгодини під райсуд стягнулося декілька десятків активістів і навіть депутати. Мы прыгнули в машину, подъехали туда. Все подходы к суду были перегорожены несколькими милицейскими кордонами. Депутат Київради Марк Грейс, декілька помічників нардепів і колишні атошники спробували прорватися всередину. Людина помирає! Руку не пусти! Але їх спочатку відтіснили, а потім скрутили. Вот все это там, вот эти там синячки, это все фигня. О, это там. Это там когда-то щили. Тут, ну, у меня там все там. Плечи, спина, ну это ерунда, это вавки. Уложили на пол, уткнув мордой в пол, натянули наручники. Травми убийцы отримали и активисты, и правоохоронцы. Сами активные граждане были за
Тримані доставлені до Деснянського районного управління, проти них були складені адміністративні протоколи. Вночі усіх активістів з райвідділку випустили, а суд майже поночі, так і не пустивши до зали лікарів, таки вирішив продовжити утримання під стражею усієї підозрюваної трійці. Аня, зараз де знаходяться підсудні і в якому стані вони? Чи надавалась їм медична допомога після цього? Значить, медичної допомоги не надавалась. Я знаю, що Орлов і Журавіль були привезені до Київського СІЗО на Дігтярівську 13, а Андрій Щаділа повернути до ділянки слідчого ізолятора в Рязанській повній колонії. І тільки коли привезли мужа на Березань, тогда уже вызвали врача, тогда ему уже зашили руку, обработали. Вы представляете, какой ужас? Чому справа тягнеться аж 4 роки? І з чиєї вини до підсудних навіть після закінчення слухання декілька годин не пускали медиків? Ще в понеділок я попросив пояснень у Деснянського суду. Там заявили, нічого не коментуватимуть. Тоді звернувся до прокуратури. А хтось із прокуратури Києва може прокоментувати? Пришліть, пожалуйста, запрос на нашу почту. Тим часом депутати Верховної Ради вже закликали міністра МВС Арсена Авакова розібратися з винними у безладі під будинком правосуддя. Чекаємо. Ну а що ще значимого произошло сьогодні в Україні і в мірі? Смотрим. 11 година, Київ. Міністр МВС Арсен Аваков виходить до журналістів. Каже, так, мовляв, і так. Вбивство одіозного журналіста Олеся Бузини розкрите. Затримали 3 підозрюваних. 2 з них – активісти Євромайдану Андрій Медведко і Денис Поліщук. Хлопці також воювали в АТО. Хто третій, не кажуть. Затриманим закидають безпосереднє виконання вбивства. Олеся Бузину застрелили у квітні біля його будинку в Києві. Мотиви і все остальное буде встановлено по ходу слідства. Ми маємо доказательства вбивства, зараз ці люди задержані, зараз закінчуються обиски, інформація буде публічна. Тим часом в Шевченківському суді, де відбувається слухання у цій справі, зібралися люди, не згодні з обвинуваченням. Вони переконані, затримані ні в чому не винні патріоти, а міліція їм просто мститься. 14.00, Харків. Місний житель чекає на світофорі, щоб переплити дорогу. Именно переплыть, иначе не скажешь. Город накрыл мощный ливень. Особенно досталось району возле метро «Студенческая». Обычная прогулка превратилась в настоящий квест, а езда за рулем в ралли с водными препятствиями. 17-та година, Греція. Мешканці Афін вишикувалися коло банкоматів. Знімають гроші, скільки можуть. Люди бояться дефолту. Якщо до кінця місяця уряд не домовиться з міжнародними кредиторами, Греція банкрут. А це означає гіперінфляцію, вихід із Єврозони чи, може, навіть із Євросоюзу. Переговори з ЄС та МВФ відбуваються мало не щодня. Ті готові дати гроші, але тільки якщо Афіни і далі урізатимуть пенсії та соціальні виплати. Греція впирається, проте Брюссель вже попередив – терпець ось-ось урветься. Чотири невиносимих дня. О, ну хлоркою воняє, я сьогодні без ужина. В жутких условиях. Воду сливати відром. Наша сміла Лена Філонова проработала вожатой в детском лагере. Меня вырубило от этого страшного кошмара. И узнала, что происходит с вашим ребенком, когда вас нет рядом. Почему ты вышел сам? А как так получилось, что ребенок выбежал? Чем кормят ваших детей? Бедную тетя. Что прячется в детской постельке? Огромное пятно, пахнет нафталином. Кто и как развлекает деток? Неожиданно. Какие пытки используют в лагерных медпунктах? Ничего страшного, но синие зубы отросли. И почему у детей после лагеря могут развиться неврозы? Молча. Ушел. Ушел. Смотрите завтра. Лагеря. Внедрение. Страшно, в сне не может писать. Если кто-то еще не знает, то в Конституции Украины сказано, что каждый гражданин может безвозмездно пользоваться воздухом, землей и водой. Вот только не все олигархи это понимают. Обносят заборами огромные куски пляжей.
Чи реально звільнити захоплений пісочок для простих людей та що робити з парканами, дивіться буквально за декілька секунд. Вот на этом пруду в элитном поселке Козин под Киевом на днях произошло немыслимое. Стреляли в детей из-за высокого забора VIP-особняка. Дети прыгали с этого пирса, и кто-то неизвестный из-за забора произвел 3 выстрела. Один из выстрелов попал в моего сына. Родители, да и сами дети в шоке. Уверенно стрелял охранник особняка. Валику дробью поранило ягодицу. А ведь все могло закончиться намного страшнее. Попадание дроби с 35 метров смертельно. Он просто тихо стрелял. Как будто охотился прям на вас. Ну да. Ну, у одного мальчика возле шеи пролетел, у меня возле грудной клетки, а ему попали. У меня нет слов. Это же какой надо быть сволочью, чтобы, увидев детей на пирсе рядом с особняком, схватить оружие и нажать на курок. И он по камерам там что ли видел, и поэтому подошел и ничего нас не предупреждал, не говорил, уйдите отсюда. Просто... Хозяином особняка, по словам Антона Геращенко, является Георгий Мазуров, заместитель бывшего министра обороны Украины времен Януковича Дмитрия Соломатина. А вот кто стрелял, до сих пор выясняет милиция. На сегодня еще особо не встановлено, яка стреляла. Открыто уголовное дело по части 1 статьи 125 «Умышленное легкое телесное повреждение». И когда стрелка найдут, то... Ему загрожує від штрафу до 1 року виправних робіт. Штраф, буде 850 гривень. Жду не дождусь. Меня возмущают богатенькие дяденьки, которые понатыкали заборов возле самой воды и считают ее своей собственностью. Кстати, в Верховной Раде уже принят в первом чтении закон, который обязывает сносить все заборы и постройки, стоящие ближе, чем 100 метров к воде. Много ли придется крушить, взялась проверить моя коллега Лена Филонова. Я сейчас нахожусь в украинском Монако Конча-Заспа, где живут политики, депутаты, чиновники и бизнесмены. Плыву вдоль берега, здесь дворец на дворце, а вот и местная богема, не очень-то приветливая. А вы тут живете? Ну, мне нравится, тут красиво, я присматриваюсь. Вот единственное, заборы лишние. Закон вышел, что надо заборы убирать. Плывите дальше, вы мне говорите, да? То есть вы плюете на законы. Зря не так. Я решила подсказать прокуратуре, что именно надо в первую очередь сносить. Ну что ж, буду вешать вот такое предупреждение. Забор под снос. Это опасно, но я ступаю на берег. Только сделала шаг, прибегает какой-то персонаж. Это ваша территория? Нет. Нет? А вы кто? Я просто иду. В гости к нам, да? Да, к вам в гости. По мне не стреляют, уже хорошо. Пытаюсь узнать, кто же все-таки тут проживает. Не знаю. Не знаю. Вы же, наверное, знаете, как вы приплыли сюда? Ладно, в принципе, без разницы. Закон один для всех. Отмеряю расстояние от ограждения до берега. Должно быть не меньше 100 метров. Я меряю расстояние от этой стены до берега. 13 метров всего лишь, а должно быть 100. Значит так, Филонова и абзац предупреждает. Знайте все и бойтесь, мимо законов не пройдете. На задворках Конча-Заспы встречаем местного отдыхающего. Он много лет отдыхал на месте элитного поселка, а теперь обижен. Как-то с этим боретесь? А как мы можем бороться? Кто мы и кто соседи? Когда-то был свободный подход к берегу. А сейчас вы никак сейчас не можете подойти? Нет, конечно. Даже подъехать, допустим, не можем на той же лодке, если надо вдруг. Потому а часто охрана. Подъезжаете? А охрана, да, там есть? Они выгоняют? По-любому, да. Может, это только элита в Конча-Заспе так борзеет? Проверю в другом месте. Я нахожусь в гидропарке, где находится много пляжей. Но на этот пляж я пройти не могу. Здесь стоит огромный забор. И поговаривают, что здесь находится элитный аэродром. Огромный забор уходит просто в воду. А местные отдыхающие с тоской вспоминают сотни метров когда-то до
доступного пляжа. Там стоят очень большие амбары для вертолетов. Там какой-то жилой дом, типа усадьбы построен. Там очень много, много построек. И вертолет, я знаю, тоже есть помимо самолета. И не один. Я вам сказал, и вертолет, и самолет, не один там. Поэтому там очень большая площадь. Доступ к воде полностью перекрыт. Очень не хочется познакомиться хоть с одними захватчиками пляжа. Как они будут оправдываться? Не отвечают. Бесполезно. Попробую достать их по указанному телефону. Это Киевская ассоциация аэронавтики? Не работает, отключен. Может, такой конторы вообще не существует? Хозяева аэродрома еще как существуют, убеждает меня эколог Владимир Борейко. И они очень злые. Ну, тут, в общем-то, люди довольно агрессивные. Ругаются, не пускают никого. Вот когда еще тут строительство началось, в общем-то, они тут выгнали людей. Что ж, вариантов нет. Иду на абордаж. Только не сильно болтайтесь. Ага, подождите, вторая ж нога. Давайте становитесь мне на плечи. Это как? Ну, на плечи ногами опирайтесь. Так я ж в цирке не работала. Ничего, попробуйте. Вижу огромную территорию. Тут ангары и здания, лодки и машины. Целый городок. А вот и дорогой джип едет. Может, хозяин? Здравствуйте. А вы знаете, что здесь незаконно стоит забор и проехать невозможно? Вы знаете об этом? Вы директор? А, открой, пожалуйста, говорят. Значит, вы знаете, а почему вы закрыли стекло? Помочь вам выйти? Да куда вы? Чего вы, мужчина? Я же только помочь хотела. Закрылся, испугался, наверное. Так, а тут, вы знаете, незаконно забор стоит. Он матюкнулся. И вправду враждебные тут обитатели, а еще трусливые. А куда вы уезжаете, мужчина? Ну стойте же вы. Ко мне никто не вышел, ни начальники, ни менеджеры, ни даже охранники. Ну что ж, даже те, кто приезжали на Лексусах, не смогли меня провести внутрь. Я решила их предупредить. Может, хоть на морском берегу пляжа открытый для людей? Выяснить это я попросила мою коллегу из Мариуполя. Мы находимся на одном из спусков к морю. Это левобережный пляж. Вот там внизу виден пирс. В конце 90-х эту территорию арендовал частный предприниматель. Там он построил так называемый отельный комплекс и кафе. Тут вот объявление о том, что сдаются комнаты. Но рядом есть пирс. С него люди что обычно делают? Ну, наверное, прыгают, купаются и ловят рыбу. Открыт ли доступ к нему, мы сейчас пойдем проверим. Ну, тут заперто. Явно заперто. Ну, сейчас вот так вот все заброшено. Предприниматель что-то как-то не особо заботится об отдыхающих. А сейчас попробуем найти еще один вход. Возможно, он идет через территорию самого отеля. Ну, если это возможно. Заплатили, чтобы спецобслуживание. И сколько стоит проход на пирс? Девочки, нисколько. Спецобслуживание. Бесплатно? Спецобслуживание. Я понимаю, сколько стоит. Вы понимаете, нисколько сейчас у нас. Нисколько. Мы пропускаем, но дело в том, что сегодня нет. А сегодня не пропускаю? Сегодня не пропускаем. Спецобслуживание. Ясно, хорошо. Ну вот видите, пропускаю через раз. Работники частного предприятия предложили нам найти какое-то другое место для прохода на пирс. Вот какие-то развалины, разруха, стройматериалы разбитые. Попробуем тут пройти, куда нам предложили пролезть. Вот как-то так приходится делать. Если у вас есть хоть немного лишнего веса, у вас может ничего не получиться. Через забор я перебралась, немного ударила щиколоткой, и вот вслед за нами сразу же пошел кто-то из работников этого заведения. Правда, ничего не сказал, ни одного слова. Обратно нам придется идти тем же путем через забор, потому что при нас на ворота, которые ведут на пирс, был повешен большой амбарный замок. Можно перелазить заборы, можно вешать плакаты, как вон Ленка. Но есть еще один способ борьбы с ними. Сейчас я на одном из центральных пляжей гидропарка. Яблоку негде упасть. И теснятся люди из-за забора.
На той неделе тут и страшно было отдыхать, потому что молодежь прыгала накуренная или это самое пьяная, или наколотая. Она тут такое творила на этих заборах. Забор не нравится никому, а тем более Сергею Мельничуку. Он из тех активистов, которые не словом, а делом решают проблемы. Можно было бы и словом. Каждый может написать заявление на захватчиков пляжа. Юридически можно обращаться через прокуратуру. Но, к сожалению, толку от этого пока никакого. В том, что забор незаконный, должен лично убедиться представитель прокуратуры, выехав на место. А с августа прошлого года Верховная Рада запретила контролирующим органам проводить проверки, дабы победить коррупцию и взяточничество. Так что же делать с этим забором? Согласно Конституции, граждане имеют право любым способом, да, кроме там преступлений, да, защищать свои конституционные права и свободы. То есть, по словам активиста Сергея, забор можно взять и снести, что он и намерен сделать прямо сейчас. Наш активист сейчас просит отдыхающих освободить территорию, непосредственно прилегающую к этому забору, потому что его сейчас будут сносить на глазах у всей изумленной публики гидропарка. Я не успел оглянуться, как на пляж прибежала группа активистов в черном и буквально сокрушила ржавый забор. Этот пляж народа, можете прямо сейчас идти и переходить. Оставив на месте забора ржавый металлолом, группа в черном также молниеносно и скрылась. Подозреваю, дабы не драконить милицию. Пообещали убрать остальное вечером. А вот и стражи порядка. Тут как тут. Просто мы сюда каждый год ездим и с детьми, просто чтобы дети не калечились. Милиционер что-то мямлил и всячески от камеры шарахался. Увел нашего активиста в сторону и давай уговаривать проехать с ним куда надо. Хорошо, что Сергей юридически подкован. Быстро объяснил правоохранителю, что незаконным являлся как раз забор. Участкового там выездили все эти конфликты. Я вот перезвоню. Давайте видите. Но все равно крушить заборы самостоятельно я вам не советую. Ведь не разобравшись до конца, и статью за хулиганство могут впаять. Лучше зовите общественную организацию. Их сейчас много. Активисты умеют отстоять права украинского народа на деле. Отдыхающие в целом довольны, и некоторые из них даже перешли на вновь образовавшийся пляж. Единственное, что они высказали опасение, что вот тут остались острые края, поэтому мы это сейчас аккуратненько отставим в стороночку. А к вечеру это все уберут полностью. Спасибо. Вуаля. Надеюсь, что скоро пережиток времен Януковича в виде огромных заборов на пляжах уйдет в прошлое. И мы будем свободно отдыхать там, где сегодня плещутся одни олигархи. Если вы увидели, друзья, что какой-то наглый сосед отгородил забором кусок пляжа, обращайтесь с заявлениями в местную прокуратуру и мэрию. В Киеве, если вы находитесь в Киеве, то телефон контактного центра 1551. Еще раз, 1551. Как только закон вступит в силу, их снесут. Четыре невыносимых дня. О, она хлоркой воняет. Я сегодня без ужина. В жутких условиях. Воду сливать ведром. Наша смелая Лена Филонова проработала вожатой в детском лагере. Меня вырубило от этого страшного кошмара. И узнала, что происходит с вашим ребенком, когда вас нет рядом. Почему ты вышел сам? А как так получилось, что ребенок выбежал? Чем кормят ваших детей? Бедуют детей. Что прячется в детской постельке? Огромное пятно, пахнет нафталином. Кто и как развлекает деток? Неожиданно. Какие пытки используют в лагерных медпунктах? Ничего страшного, но синие зубы отрастают. И почему у детей после лагеря могут развиться неврозы? Молча. Ушел. Ушел. Смотрите завтра. Лагеря. Внедрение. Страшно, в сне не может писать. Мне уже моторошно. Як у дитячому таборі путівка, до якого коштує до 7 тисяч гривень, рятують поранений ніготь кульковою ручкою? Знаєш, я отак от посмотрел только что
анонс завтрашний. И сгадав свое пионерское дитинство. Конечно, я думаю, да если бы у меня была такая пионер-вожатая, как Ленка Филонова. Друзья, увидимся завтра. Спасибо, что посмотрели. Завтра и подивимось. Пока.